«Укроборонпром» звільнив керівників «Укрспецекспорту» та «Спецтехноекспорту» і шукає нових ефективних продавців зброї за кордон. Також у випуску. ВМСУ передбачають дивізіон «Айлендів». «Байрактар-2» завершує випробування. Колишня черепашка зростає у вартості. Нова Зеландія списує 10-річні кораблі. А Франція не продає зброю Туреччині. Міністр оборони Андрій Загороднюк відзвітував про 50 днів роботи в уряді. У одному з пунктів йшлося про те, що розроблено та погоджено концепцію нового закону про оборонні закупівлі. Він має стимулювати конкурентність у цій сфері та знизити рівень закритості держоборонзамовлення. Які ще новини ВПК України за тиждень, знає Геннадій Салівон. Пару патрульних катерів типу «Айленд», що були передані нам американською стороною у вересні минулого року, прибули до Одеси. «Слов'янськ» та «Старобільськ» були дообладнані та пройшли необхідні випробування. Ці катери дуже економічні і за швидкості 12 вузлів витрачають лише 150 літрів пального. Запаси у 37 тонн дозволяють «Айлендам» виконувати завдання упродовж 7-10 діб. Вже досягнуто домовленостей про постачання ще 4 таких катерів і передбачається сформувати цілий дивізіон суден даного типу. На аеродромі в Староконстянтинові успішно завершилися випробування турецького оперативно-тактичного ударного безпілотника «Байрактар-2». Перевірено основні етапи режиму польоту та встановлення підвісу. Зліт, набір максимальної висоти, орбітальний політ на цій висоті та посадка. Під час випробування наземної станції управління БПЛА моделювалися нестандартні ситуації, такі як зміна курсу посадки при зустрічному вітрі та робота від резервного живлення. Варто зауважити, що поставки «Байрактарів» в Україну завершено. Компанія Amerum Solution створила одноразовий безпілотник «Полос». Він вистрілюється з підствольного гранатомета, набирає висоту до 1200 метрів та спускається на парашуті. Зображення з бортової відеокамери передається на планшет в реальному часі. Таким чином можна зазирнути за перешкоду у вигляді паркану чи будівлі. Важить «Полос» 250 грамів. Розробники заявляють про максимальну дальність роботи у 1500 метрів. До речі, подібні розробки велися в США, Ізраїлі та Росії. Приватна оборонна компанія «Tech Impex» освоїла капітальний ремонт броньованої ремонтно-евакуаційної машини «БРЕМ-ЧА» з вітчизняних деталей. Такі роботи не проводилися в Україні з 1991 року. «БРЕМ-ЧА» на базі БМП-1 може витягувати з поля бою техніку масою до 15 тонн та проводити її ремонт в польових умовах. Для самовитягування зразок має лебідку потужністю 12,5 тонн, а для оборони – кулемет ПКТ з 2000 набоїв. У 1976-83 роках машина вироблялася у Чехословаччині. У Збройних силах України за підтримки уряду США впроваджують систему електронного обліку паливно-мастильних матеріалів LES. Контроль усіх операцій з руху пального відбуватиметься в онлайн-режимі безперервно. Єдина база дозволить виявити реальну наявність техніки, її розташування та потреби в пальному. Нагадаємо, в серпні НАТО включило Україну до переліку держав, які використовують сервіс логістичних операцій Logistic Function Area Services. Вночі 22 жовтня в центрі Києва стався вибух гранати. Загинув ветеран АТО і охоронець офісу. Також незначні поранення отримала дівчина. Встановлено, що загиблі були знайомі між собою. Основна версія вибуху – необережне поводження з гранатою. До речі, в ОБСЄ відзначили про збільшення кількості вибухів вздовж лінії розмежування. Більшість з них відбувається на неокупованій території. При цьому в Луганській області втричі частіше, ніж у Донецькій. СБУ заарештувала екс-заступника міністра економічного розвитку Юрія Бровченко та керівника підприємства «Артем». Вони уклали з іноземними представниками збитковий контракт на виготовлення і постачання ліній з виробництва артилерійських снарядів. Сума угоди склала понад 16,5 мільйонів доларів, половина з яких була виведена в офшори, а решта так і не перерахована. Також стало відомо, що в Запорізькій області посадовець Національної поліції під виглядом нових закупив для БТР-80 шини ще радянського виробництва на 249 тисяч гривень.
Військова прокуратура Луцького гарнізону повернула до державної власності земельні ділянки військового полігону площею майже 7 тисяч гектарів та вартістю понад 151 мільйон гривень. Північний апеляційний суд визнав розпорядження Держадміністрації від 2013 року про використання ділянки лісгоспом протиправним. До речі, аналогічне рішення на користь Міністерства оборони України виніс Господарський суд щодо майже 15 тисяч гектарів у Житомирській області. 20 жовтня набув чинності закон України про внесення змін деяких законів України щодо застосування Збройними силами України та Державною спеціальною службою транспорту бойової техніки, зброї та спеціальних засобів в особливий період, який дозволяє застосування до введення військового стану та після його припинення або скасування. До речі, Міністерство оборони України спростувало інформацію про наміри скасувати постанову уряду від 2015 року щодо порядку постачання озброєння, військової техніки та боєприпасів в особливий період. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що збільшує відповідальність за безпідставну відмову у перевезенні пільговиків, в тому числі учасників бойових дій. Відтепер перевізнику загрожує штраф у 50 неоподаткованих мінімумів, тобто 850 гривень. До цього стягнення було у 6 разів меншим та становило 136 гривень. Якщо подібний інцидент має місце, необхідно повідомити номер маршруту, прізвище водія, дату і час випадку компанії-перевізнику. Інформація щодо АТП і контакти є у салоні транспорту. 2 роки тому ми розповідали вам про наземну роботизовану систему «Черепашка», а сьогодні до нас в студію завітали один з розробників Олександр Грачов та нинішній керівник проєкту Максим Рябоконь, аби розповісти про долю зразка. Олександре, як виникла ідея «Черепашки» і звідки брався досвід? Ідея була створена двома ребятами, Андрієм і Сашей Шишаткіним. Я після того, як вийшов з окруження, і таким образом зрозумів, що цього дійсно не вистачає воєнним. Олександр Грачов, директор з регуляторних питань компанії «Люфтронікс», засновник школи керування дронами. Освіта – Київський оптико-механічний технікум, Київський європейський університет. Брав участь у Революції Гідності на Майдані. У 2014-2015 роках служив планшетистом та розвідником у 79-й окремій аеромобільній бригаді. Сімейний стан – одружений, має доньку, хобі. Радіокерований моделізм, баскетбол, машина Subaru Outback, мобільний iPhone 6S, Motorola Moto X. І внес деякі змінення, які я вважав потрібні, які потрібно використовувати непосередньо в бойових умовах. Тому що ребята цього не було. У них тільки інженерна мисль ожидалась. І потім постепенно вона почала показувати своє лицо, як ми зараз її бачимо. І до кінця її ще, звісно, не доділено, але можна до цього стремитися. Перша версія, коли вона була готова, які були характеристики, які можливості цього зразка? Перша версія, вона просто в собі несла основну систему сцеплення Caterpillar, яка була давно основана, просто її трохи улучшили благодаря станкам, які мають високий коефіцієнт виробництва. І мотори, які були, і редуктора постійно мінялись. І от на той момент, коли перша черепашка, шишатка, появилась, вона мала цепну редукцію, вона могла тягнути 200 кг. Якщо ви пам'ятаєте, ми вбирали сніг, то есть вона дозволяла вот такі прості операції производить. На даний момент ми увеличили версію, вона тягне 2 тонни і на себе може перевозити по неровній поверхності, по ґрунту 500-600 кг. Спочатку це була просто коробка, лист металу розрізаний, сложений, сварений обикновенним швом, вставлені мотори, поставлена цепна редукція, вставлений дизель-генератор, підключені контролери скорості, небольшой комп'ютер, далі провода і кнопки. Следующая итерация, которая происходила, мы начали дорабатывать. У нас почему-то рвались цепи. У нас почему-то один мотор мощнее другого мотора. Начали контролировать эти процессы. Я хотел дізнатися, як АТО вплинуло на створення цього проекту. Ви казали, що ви брали участь у цих бойових діях. Можете про це детальніше розповісти? І які ідеї вже виникли у вас ще на Донбасі? І що вдалося реалізувати вже тут? Если кто воевал на Донбассе, он знает, что это на самом деле более пологое. В основном небольшие лесополосы. То есть основное это должна была быть низкая уровень травы, тихая, потому что там все слышно, особенно как только сумерки наступают. И основной принцип – многофункциональность. То есть она должна была делать все. В принципе, то, что не хватает – подвести боеприпас, оттянуть раненого, поставить какой-нибудь пулемет в дозор –
выдвинуть ее чуть-чуть вперед, куда ты боишься зайти. Потому что бывают такие места, где человека нужно специально обученного выпускать. Першу версию, наскільки я розумію, ми знімали для техніки війни, наш колега Юрій Стоянський. Коли була перша виставка для цього зразка і як він змінився від першої версії до своєї першої виставки? Ви, якщо посмотрите на ту версію, на це, вона почти не змінилась. Но якщо по факту пересчитати, то основний это акцент був на редукції. Була змінена схема розположення внутрі самої черепашки, тобто повністю перекомпоновка произошла. Самое важное – это была надежность. Чтобы мы ее не ломали или кто-то ее не поломал, чтобы она выполняла свою работу. Максим, вы брали участь у выставки «Зброя та безпека», яка відбулась нещодавно. Что можете сказать про участь вашего проекта в ней и коллег, які також выставляли беспилотные наземные системы, роботизовані? Как минимум то, что рынок растет. І росте большими темпами, це дуже радує. Максим Рябоконь, комерційний директор компанії Robonears. Освіта, інститут ринкових відносин. До 2014 року був комерційним директором кількох телеканалів, а після агресії Росії став волонтером People's Project. Сімейний стан. Одружений. Має доньку. Хобі. Мотоцикл. Зброя. Машина. Acura MDX. Мобільний. iPhone 7 Plus. Сьогодні ми бачимо вже ринок, який готов конкурировать в военном поле, но опять же мы сталкиваемся с тем же, с чем сталкивались с беспилотной авиацией. Это весь путь, пройденный для попадания в ДОС, к госзаказу. Есть регламент технических характеристик, есть регламент требований уже. Те задумки и конструкции, которые планировались, они сейчас вносят такую колоссальную доработку этого всего. То есть люди постепенно, шаг за шагом выходят на тот необходимый уровень программного обеспечения, механического обеспечения. Эта выставка показала то, что нам будет с кем конкурировать. І це буде крайне цікаво. Зараз існує десь близько 10, напевно, типів, які створені за останні роки, але ми досі не чули, що якісь були закуплені. У Укроборонпрому там два є, і у приватних компаній там близько 6-8. Вся проблема нашого ринку і от таких от розробок – це те, що потрібно пройти путь до получения того же ДОЗа. Это нужно написать техническую документацию, нужно написать эксплуатационную документацию, нужно посчитать всю математику, все финансы, все. Я знаю, что несколько уже комплексов выходят на финальные испытания, и после этого уже при формировании потребностей от бригад уже непосредственно они могут попасть в госзакупку, и можно будет таких роботов увидеть. В следующем году мы ничего такого не увидим, но, может быть, в 2021 году мы точно увидим. Скільки треба часу, фінансів, щоб довести ваші зразки до вимог ДОЗу? Коли по ДОЗу виконуєш госзаказ, там просчитують все до болтиків. І це іноді реально є дуже великою проблемою. Але я думаю, що у нас є єдиномислівники зараз вже во власті, і вони будуть розглядати наші пропозиції, і ми зможемо побороти деякі складні корупційні схеми і зробимо їх простіше для всіх. Черепашка виросла вже в сімейство з двох машин мінімум. Можете розповісти детальніше, що це за машина, як вона називається, їх характеристики? І, можливо, у вас задумка є про більш ширше сімейство з різними призначеннями цих машин? У нас є грузовий логістичний комплекс і бойовий. Називаємо його Ironclad. В себе він включає дистанційний бойовий модуль на 12,7. Раніше у нас було на 7,62. Є плани якось розширити лінійку, припустимо, поєднати з авіакомплексом? На даний момент у нас розробляється програмне забезпечення, у нас розробляється безпілотний літальний апарат, який працює на основі нейронних сітей машинного навчання. І це дозволить в дальнейшем передавати дані і працювати зв'язки танк, беспилотник самостоятельно, без вмешательства человека. То есть беспилотник засекает цель, он передает координаты, также он передает рельеф, и дальше танк уже на основе этой информации, он уже прорабатывает себе маршрут и как ему нужно будет выполнять свои действия. Олександра, щодо вашої компанії, я так розумію, що за останній час ви почали співпрацювати з іншими проектами, як бойовий модуль, можливо, ще щось. Можете розповісти детальніше, тому що або змінювались у вас назви компаній, або змінювались реально компанії. Я просто хотів би прослідкувати, щоб ви пояснили. Названня компанії – це змінення структури. То есть юридическое просто. А физически мы как были, так и остаемся во Львове, так что мы работаем над этим не тем же проектом. Комплекс, насколько он украинский и насколько... 98%. Мы все делаем сами. Единственное, что мы покупаем тепловизоры, да, устройства и моторы.
Максиме, яка стратегія от зараз щодо цього проєкту і на майбутнє? Тому що треба значних зусиль, щоб просунути зразок для випробувань, для прийняття на озброєння і закупівлі. Ні одна сторона в світі не заінтересується нашим продуктом, якщо воно не буде стояти, ну, даний продукт не буде стояти на вооруженні в цій же країні. Соответственно, наша стратегія і головна ціль – це реалізувати ті технічні характеристики, які ми в нього вложили, підтвердити ці технічні характеристики, дописати, доділити технічну документацію, експлуатаційну документацію. І, в принципі, ми, маючи вже кілька таких хороших партнерів в інших країнах, ми будемо з ними вже продовжувати розговор вже немножко о інших сумах. Я думаю, що це ускорить гораздо якийсь процес дальнейшого сотрудничества і підписання контрактів. Які взагалі експортні перспективи? Можливо, на виставці, на цій, на минулорічній були якісь контакти налагоджені, щоб просувати? Арабський ринок. Помимо арабського ринку, є ще інші ринки, які заінтересовані в тому, тому що дана конструкція танка, ну, будемо називати його танком, маленьким. Она уникальна по-своєму, і ні один, по суті, конкурент, який є зараз на ринку, не вважаючи Мілрема, на гусеничному ходу, не є там прямим конкурентом нашому продукту. Тому що всі безпілотники, якщо ви посмотрите, вони мають якесь стандартне шасі. Вони мають либо коротку базу, либо длинну базу, но при условиях, з которыми сталкивались лично мы, в том числе на войне, мы понимаем то, что рельеф может быть крайне разнообразным, скажем так. От метра в глубину до 2 метра в глубину, большие перепады, большие скосы. Техника, которая вот не имеет того функционала, которая наша, она может просто-напросто под своей же нагрузкой и дополнительной нагрузкой она может просто перевернуться. В любой момент без контроля оператора это крайне тяжело. Поэтому все заинтересованы в нашей разработке, все за нами крайне пристально следят. Турция уже на основе нашей разработки, потому что у нас были тоже предварительные переговоры, мы встречались с одной из компаний, которая занимается инвестированием и закупкой в военной сфере. Они уже начинают пытаться прорабатывать какие-то дизайны и целые концепции, стратегии развития вот такого продукта, когда маленький какой-то объект за собой тащит целую такую большую капсулу, в которой находятся люди, в котором находятся дата-центры, в котором находятся медицинские центры. То есть все стараются по максимуму автоматизировать для того, чтобы люди не страдали и роботы могли сами уже выполнять любые задачи. Як можна транспортувати ваш зразок і чи планується він для десантування, припустимо? Ми зараз маємо меморандум о намереннях якраз з десантно-штурмовими військами. Ми ще об этом не думали, но поки що логістичне це непосредственно по типу прицепа у нас. І точно так же воно заходить спокійно в воєнну техніку. Тобто можна його погрузити маніпулятором, либо вона сама може підніматися десь на 45 градусів практично. Тобто она может сама заехать в кузов автомобиля. Десантные у нас, к сожалению, пока что с этим проблемы, потому что наш танчик, он не имеет никакой амортизации. Щодо практичного застосування безпілотника, в які підрозділи ви вже давали зразок і чи був він на Донбасі? Нет, на Донбасі не був, но неоднократно проводились испытания на разных полигонах, как и у десантников, так и на Яворовском полигоне. Грузовая турель была в 80-ке и в бригаде, которая занимается как раз внедрением роботизированных техник наземных. И они там ее гоняли в хвост и в гриву, испытывали ее, грузили, перегружали. Основные испытания мы прошли для того, чтобы дальше передавать в армию. На данный момент мы доработали практически все проблемные моменты, и наша логистическая платформа мы планируем отдавать Вадиму Сухаревскому в морскую пехоту. Мы уже на этой выставке переговаривали с командованием военно-морских сил и морской пехоты, и все единогласно видят в этом только плюс. И ребята очень ждут транспортный модуль для того, чтобы можно было на крайней позиции в ночное время там, или в дневное довозить продовольствие, либо же тоже БК. Что кажут простые військові, які вже спробували проект? Ну, они понимают в этом толк, они понимают, что можно разгрузить целую группу людей, можно сделать погрузочные какие-то отделы. То, что может делать человек, уже может делать техника. Это в том числе эвакуация, но учитывая то, что она железная,
и, по сути, она не стоит глобальных каких-то больших денег, то ее не жалко уничтожить, ее не жалко пустить под обстрел. Десантно-штурмовые войска, они хотели видеть непосредственно в своих бригадах, чтобы это было несколько направлений. То есть это одна логистическая, другая со станком там, 12,7, третья там, со станком 12,7 с коптером, четвертая с противотанковым оружием. Да? То есть это какие-то установленные ракеты. У нас есть стандарт применения по использованию других модулей. То есть мы можем без проблем поставить другой модуль. Но они говорят, это должно быть в комплексе. Одна танкетка выехала для непосредственно контроля и мониторинга территории, другая ведет прикрытие, а третья может отрабатывать по тяжелой технике. Сколько приблизно коштує одна одиниця транспортного и ударного вашего? Транспортная начинается от 50 тысяч евро, боевая от 150 и выше. То есть все в зависимости от, во-первых, комплектации того, что находится на борту, камер, моторов, аккумуляторов, заканчивая комплектацией, что входит. То есть это 2-3 комплекса, 4. Зараз бачимо засилля авіаційних систем. Чи в майбутньому є шанси, що наземних безпілотників буде більше, ніж авіаційних? Безпілотна авіація була, є і буде. Наземні безпілотні комплекси, вони з'являються. Все будет зависеть от применения непосредственно командующими, что нужно на данный момент выполнять. Добре, дякую вам за цікаву розмову і успіхів вам в вашому проєкті. Дякую. Американський контингент у повному складі покинув територію північного сходу Сирії, де Туреччина проводила бойову операцію. Військових США було виведено до Іраку, звідки вони вирушать у Кувейт, Катар чи на Батьківщину не пізніше, ніж протягом 4 тижнів. Які ще новини у зброярській сфері світу? Дивіться далі. Військово-повітряні сили США отримали перший багі MRZR із встановленим на ньому бойовим лазером. Його призначено для знищення безпілотників першого та другого класів. За словами представників компанії-виробника Raytheon, комплекс упродовж року буде проходити дослідну експлуатацію на одній з американських баз за кордоном. Одночасно проходитиме навчання операторів системи, що може знищувати дрони масою до 25 кілограмів та на висоті до кілометра. До Литви прибула бронетехніка 1-го батальйону 7-го кавалерійського полку армії США, що дислокується в Польщі. Загалом доставлено 8 танків «Абрамс», 21 бойову машину піхоти «Бредлі», а також інженерну техніку. Невдовзі прибудуть ще кілька десятків машин. Американські військові перебуватимуть в Прибалтиці півроку та будуть брати участь в навчаннях. Нагадаємо, підрозділ належить до легендарної 1-ї кавалерійської дивізії, яку було створено ще в 1855 році. Латвія отримала від США інженерну машину «Хаскі 4х4» для 54-го інженерного батальйону 2-ї відземської бригади. Зразок здатний виявляти та позначати протитанкові міни на полі бою. Він витримує вибух пристрою еквівалентом майже 7 кілограмів тротилу. Закупівля зразка відбувається за програмою фінансування зовнішніх військових сил США. Її кошторис – 8 мільйонів доларів. В цю суму входить і навчання латвійських військових. Росія перекинула дивізіон зенітного ракетного комплексу С-400 та батарею ракетно-гарматних комплексів «Панцирь-С» до Сербії. Там ці засоби протиповітряної оборони візьмуть участь в навчаннях «Слов'янський щит-2019». Це перші навчання за участі ЗРК С-400 та «Панцирь-С» за кордоном. До речі, у Вірменії порушено кримінальну справу через зрив участі російської компанії «Орсіс» в тендері на постачання стрілецької зброї на кілька мільйонів доларів. ВМС Франції ввели у експлуатацію морський патрульний корабель «Ла Камбатанте» водотонажністю 700 тонн, який замовили 2 роки тому. Приймальні випробування вже 3-го за рахунком судна цього типу проходили на шляху до Мартініки. Тим часом Нова Зеландія вивела з бойового складу 2 патрульних кораблі класу «Протектор», які прослужили тільки 10 років. Причиною раннього списання називають збільшення застосування флоту саме в Тихому океані, а також неможливість укомплектувати екіпажі.
На російських навчаннях «Грім-2019» зірвався запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Атомний підводний човен «Рязань» запустив лише одну таку, хоча анонсувалися два пуски. Друга ракета просто не вийшла з шахти. До речі, за останні два тижні в Тихому океані знайшли два японських авіаносця, які були знищені під час битви за Мідуей у Другій світовій війні. «Кага» та «Акагі» – два з чотирьох флотських перевізників, що затонули там. Тоді японці також втратили 100 підготовлених пілотів літаків. Франція заморозила постачання озброєння та військової техніки Туреччині через бойову операцію в Сирії. Загалом призупинено дію 500 контрактів. За словами Міністерства збройних сил Франції, такий крок означає, що країна не веде жодного проєкту з Туреччиною щодо постачання зброї, але буде спостерігати за розвитком подій на Близькому Сході. Інші держави ЄС пообіцяли підтримати Францію, а Сполучені Штати ввели санкції проти двох турецьких міністерств та трьох чиновників. Наступного разу поговоримо про Лігу оборонних підприємств та багато цікавого. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре!